Психологиня Любов Шеремета просить пацієнтку описати малюнок, який її показує. Так вона дізнається про її психологічний стан. Як ви думаєте, що яка ситуація була? Ірина потрапила до одного із закладів з надання психіатричної допомоги Хмельниччини з Києва. Жінка каже, її привезли батьки. Круги, да, там слышно, вже були якісь їздили, якісь звук снарядів. В окрузі було чути звук снарядів. Кілометри три від нас, але трясеться під нами земля вже. Дивлюсь, пролітає гелікоптер. Виставлена панель. На ній люди з автоматами. Громихнуло там, і таке дивне відчуття, просто трясеться земля вже. І трясеться вся будівля, викладена із силікатної цегли. Ми проїжджали, там буквально залишилось четверо сусідів зі всього дачного поселення. Киянка Ірина до закладу з надання психіатричної допомоги поступила 19 березня, каже психологиня Любов Шеремета. Перші дні з нею неможливо було співпрацювати, вона не хотіла йти на контакт. Зараз, в даний час, вона краща і взагалі стан високої тривоги, напруги, страху, от вона дебільше описує цю ситуацію, і ця ситуація з війною її дала загострення. І вона в даний час каже, що є наявність слухових галюцинацій. Їх психічний стан не залежить від географічного положення, від того, звідки вони прибули. Просто ми для себе розуміємо, що причиною є в тому числі те, що вони є внутрішньо переміщеними особами. Це теж колосальний стрес, який викликає оці погіршення. 421 пацієнт знаходився на початок війни в психоневрологічному інтернаті, який розбомбили, розповідає його директорка Марина Миросовська. 100 чоловік ми евакуювали до Піска-Радьківського психоневрологічного інтернату, який знаходиться у нас на Ізюмщині. Да, нам було важко, нам дали коридор на 4 години. Ми за 4 години встигли зібратися, доїхати до вокзалу, погрузитися. І сутки ми їхали з людьми, 283 чоловіки ми евакуювали сюди. Переміщені, евакуйовані, переміщені практично з багатьох областей України. Це і Чернігів, це і Київська область, це і Харківська область. Порядка 25% збільшилася кількість як невротичних, так і психотичних форм. За словами директора закладу Володимира Демчука, в області наразі пацієнти поступають на лікування тільки в ургентному порядку. Є пацієнти все ж таки з психічними розладами, які і потребували би лікування в цих закладах, але з цим важким часом, що погано працює транспорт, вони не доїжджають до закладу для отримання цієї допомоги. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.